Ну, ми приватний нічний клуб не заходили, ми туди права не маємо зайти. Ні, ми можемо туди зайти як громадяни України, повеселитися, да, заплатимо за вхід, посидіти. От, більше нічого. І якщо ми не маємо права когось затримати, ми такого права не маємо. Ми маємо право тільки вручити повістку і запросити у військовий комісаріат. В повістці чітко написано: запрошуємо вас прийти у військовий комісаріат. Вони приходять, проходять медкомісію, а потім вже ми їм наказуємо. Вручаємо повістку на відправку. А люди, які не мали при собі документів, ухилятори, що тоді з ними робити? Як людина не має документів, як ми їх визначали, їхню особу?